Вона радниця адвокатського об'єднання «Арцингер». Ми сьогодні, коли реєструвалися на сьогоднішній івент, всім розіслали запрошення з проханням підготувати ваші запитання. Всі запитання ми зібрали. Основні запитання, їх було багато, вони були цікаві. Основні запитання ми сьогодні обговоримо і спробуємо надати на них всі відповіді. Якщо, звичайно, деякі питання будуть не обговорені, ми їх спробуємо відповісти після нашого івенту. Нас сьогодні зібралося дуже багато, я більш ніж переконана, що, звичайно, запитання під час нашого івенту теж виникнуть у вас, да, до пана Ігоря. От, і ми з радістю всі їх озвучимо, але попрошу вас їх спочатку прописати в чаті, тому що ми не знаємо, чи нам вистачить на все це часу. От, якщо деякі питання ми не освітлимо, ми просто потім вам в письмовому вигляді надамо всі відповіді після нашого вебінару. Добре? Добре, починаємо, Олеся. Так, Юлія, дуже дякую. Шановні наші слухачі, я пропоную сьогодні нашу роботу побудувати таким чином. На жаль, у нас тільки одна година, тому будемо дуже стисло. І не ображайтесь, якщо не всі питання трудового права ми не зможемо сьогодні розібрати, ну, в силу об'єктивних чинників. Пропоную побудувати роботу таким чином. Спочатку пан Дядюра нам розкаже взагалі про реформу трудового законодавства, адже багато хто з вас знає, ну трошки вступу, що вже більше ніж півтора роки в нас Міністерство економіки дуже так активно займається реформою саме в сфері трудового законодавства. Багато хто з вас чув про законопроект про працю, який був в кінці 2019 року зареєстрований в парламенті. Я тоді також працювала в робочій групі з колишнім складом Міністерства економіки, скажімо так. Але у зв'язку з відкликанням уряду був і законопроект, відставка уряду був і законопроект також відкликаний. Дуже багато роботи тоді було проведено на базі міністерства, і зараз, як я бачу, робота, вона, в принципі, не пішла в нікуди, а просто трохи концепт помінявся, про це нам також пан Ігор розкаже. Зараз мова вже йде не про кодифікацію, не про комплексний акт у сфері праці, як ми зараз звикли працювати з Кодексом законів про працю, а про точкові зміни до нього. Тобто спочатку пропоную послухати пана Ігора, щоб він розкаже про основні напрямки, основні законопроекти, над якими працює зараз Міністерство економіки, які вже внесені, зареєстровані в Верховній Раді, які ще в роботі. Потім ми озвучимо ваші основні питання. Деякі з них, які поступили вчора, такі дуже специфічні. Я їх пропоную також розглядати на наступних комітетах. Якщо ми не встигнемо сьогодні їх обговорити, ми з радістю на комітеті нашому з питань управління персоналу з Юлією їх розберемо, у тому числі з правової сторони дамо підтримку. Основні питання ми розберемо, і після цього також поговоримо про останні такі, ну, веха нова, скажімо так, законопроект 5388, який був в четвер минулого зареєстрований в Верховній Раді, і які ось персонально нас дравить пан Ігор, і він розкаже про основні зміни. Вони більш фундаментальні, я б не назвала їх точковими, і лібералізують, дійсно спрощують регулювання трудових відносин. Отже, пропоную надати слово нашому основному спікеру сьогодні, який нам і розкаже зараз щодо напрямку руху реформи в сфері праці. Будь ласка, пане Ігоре. Я вам дуже дякую, пані Олеся. Дозвольте мені ще так привітатися. Guten Morgen, sehr geehrter Damen und Herren. Да, я не те, що я дуже класно володію німецькою мовою, я дуже люблю і Вагнера, і Шиллера, і Гейне. Це просто супер. Дивіться, я хотів поправити трошки. Я не займаюся працею і соціальними питаннями в Мінекономіки з березня минулого року. Я займаюся цим з січня. Після того, як шановна пані Юлія Анатоліївна Середенко перейшла працювати в Офіс Президента, я підхопив це, мені міністр доручив, я цим займався. Ну, я просто це для того кажу, щоб ви мене не питали, а що ти робив з березня по січень, де твої законопроекти там, і все таке. Я займаюся цим з січня. Важливе питання, ви сказали, що ми не робимо кодекс, не вносимо кодекс цілком, а йдемо точковими такими змінами. Ну, вони не точкові, вони скоріше такі, як
потужні плями такі. Я б навіть сказав, що це цеглини. Секторально, скажімо. Так, ми йдемо секторально, це йде цеглинами. Це не є якийсь хаос і сумбур, це узгоджена, запланована робота. Я матеріали обов'язково після нашої зустрічі прийшлю. Просто хочу показати, що так, це виглядає отак. Тобто зелене – це те, що вже в Верховній Раді, або там, тут є вже те, там два законопроекти вже прийняті в цілому і підписані, дистанційна робота і електронна трудова книжка. І п'ять вже знаходяться в Верховній Раді, і два зараз в активній роботі, я про це все зараз вам розповім. Після того, як всі цеглини ми ці зробимо, ми внесемо кодекс. Обов'язково. Це буде через рік, чи буде через півтора. Але це буде тоді, коли всі цеглини будуть готові, суспільство буде готове, будуть готові роботодавці, профспілки, громада, всі будуть готові. Ми вирішимо всі питання там з ФОПами, так як треба, з усіма, з зайнятостю, з працею, з усім. Тоді можна буде ці цеглини зробити і прийняти кодекс в новій редакції, бо не буде вже такого спротиву, не будуть ходити тут з барабанами, з випілками, сапілками, пихтілками, всім остальним. Вот. Що у нас змінилося? Що ми зробили з січня? Я побачив, що є така напруга, і в деяких питаннях ця напруга, вона не виправдана. І вона є просто тому, що є якісь намагання такі, що от я сказав, я думаю, що так правильно, я сказав, а ви всі шикуйтесь, і ми будемо робити так, як треба. Тому призупинив, провів наради заново всі з роботодавцями, профспілками. У нас є унікальні випадки, коли ми досягли не те, що там максимального компромісу, а консенсусу взагалі. Тобто у нас є такий законопроект, де після 4 годин роботи всі сказали, сказали Мін'юст, роботодавці, федерація, конфедерація, СПО, профспілок. Ну, супер, всі задоволені, все. Оце те, що нам треба. Ми його вносимо. Є такі законопроекти, звичайно, і більшість таких, де консенсусу нема. Але там є максимальний компроміс, і я хочу сказати, що точка цього компромісу, вона набагато краща і набагато така погодженіша і злагодженіша, ніж була до того, як ми почали це робити. Ну, отак. Значить, у мене є питання, які ви готували і попередньо присилали. Я їх, звичайно, там буду озвучувати, щось казати, але дивіться, для того, щоб вам було зручніше після нашої зустрічі, я обов'язково розгорнуті відповіді на всі питання вам надішлю, ви своїм членам вашої палати роздасте. Дам оцю таблицю також. Угу. Тут не просто табличка так, з цією штукою, а тут розписані всі законопроекти, що вони роблять, що вони дають і для чого вони потрібні. Від мене ще додаткове питання, може ви теж про це стисло розкажете. Чому назовні не дуже видно, ну, не дуже зрозуміла систематичність вашої роботи, ну, відверто в мене таке враження, дуже багато законопроєктів вносяться від депутатів. І вони частково дублюють ваші там з циферкою 1, частково вони пересікаються, і ось зараз дуже багато інформації і в засобах масової інформації, і пересічному громадянину, працівнику дуже складно розібратися як роботодавцю, який законопроект в результаті буде прийнятий, і чи немає у вас суперечностей позиції між пані Третьяковою, наприклад, і Міністерством економіки? Суперське питання. Давайте, я людина відверта, я відверто відповім так, як воно є. Тобто ми вносимо ці законопроекти після того, як ми досягли там консенсусу чи компромісу. Але завжди є якась сила, яка не хоче працювати під час розробки цього законопроекту. З різних причин. Я не кажу, що це погано, чи вони там якісь там... Але після того, як законопроект вноситься, його починають читати, і там на 20 сторінках знаходять щось таке, що вони самі собі там придумують, і починається критика. Знову кажу, що ми все це сприймаємо нормально, абсолютно, але іноді воно там залежить. Ну, наприклад, класичний приклад – це критерії трудових відносин. Так, хотіла спитати. 50-54. Це законопроект, який спрямований на те, щоб нормально забезпечити можливість не за наказами Держпраці, не за постановами уряду, а за законом виявляти нелегальну працю.
У нас в Україні зараз, за різними оцінками, Держстат дає оцінку 3 мільйона, експерти незалежні дають оцінку 4 мільйона, людей працюють нелегально взагалі. Це не ФОПи, це там не якісь цивільно-трудові угоди, це просто люди, які працюють повністю, абсолютно нелегально. В аграрному секторі, на будівництві, в торгівлі. Це три найбільш такі галузі. Є ще інші, але найбільше ці три. Наш законопроект направлений на це, на те, щоб виявляти оцих нелегалів. Це відповідає всім міжнародним там конвенціям, це відповідає мальтійським критеріям трудових відносин, це відповідає всьому. Ну, тобто, це ж не те, що Ігор сидить і вночі там щось крапає, а потім вносить. Це ж працює команда, працює два директорати, департамент, юристи працюють, Мін'юст працює, всі працюють. Це йде на погодження, уповноважений там з європейських питань, уповноважений з прав людини. Це потужна велика робота, все це погоджується. ФОПи знаходять, що це буде бігати Держпраці, там виявляти ФОПів. Мій дуже шанована людина, яку я дуже поважаю, Давид Георгійович Карахамія, каже, що він це поховає, там все. І депутати просто беруть і вносять 50-54-1. На одному комітеті підтримують 50-54-1, Європейський комітет Климпуш-Цицнадзе підтримує наш 50-54, тому що наш правильний такий зроблений. Але причина от ось у цьому. Ну, тобто вносять, да, дійсно, звичайно, є інша така причина. Ми вносимо якийсь законопроект завжди, я просто кажу, завжди, по всіх законопроектах, не 5%, не 50%, 100% наших законопроектів завжди з'являється альтернативний від опозиції. Від Юлії Володимирівни, від Наталії Юріївни Королєвської з'являється. Я не можу з цим нічого зробити, у них є право, вони вносять. Ну, нехай. Таке. У більшості випадків проходять урядові законопроекти, тому що вони пропрацьовані, вони погоджені, вони більш підтримуються людьми, не є там популісти. Я отак намагаюся відповісти. Тому, да, дійсно, є з цифрою 1 законопроект, є з цифрою 2, є навіть з цифрою 3. Ну і що, ходимо на комітети, розповідаємо, захищаємо, щось робимо. Моя думка така, що якщо є якийсь абзац, якого нема, який треба додати до якоїсь статті, це все можна робити під час другого читання. Трудова реформа не те, що назріла, вона перезріла вже. Її треба швидко робити, і критерії ці всі, і нестандартні форми зайнятості, все, що ми тут робимо, і обов'язково цей 5388, це дерегуляція, це обов'язково. Я оце відповів. Як ми далі працюємо, пані Олесі? Розповідати 5388? Я хочу, щоб чітко прозвучало дійсно, що цей законопроект щодо критеріїв, він не направлений суто проти ІТ-ом, ну, індустрії в нас в країні. Він направлений саме на виявлення прихованої зайнятості, від якої явище, від якого страждають нас як працівники, так і роботодавці. Ці білі роботодавці, до яких відносяться наші члени нашої палати, які сплачують всі податки і формалізують трудові відносини. Ну, дивіться, да, і я, і команда наша, я її тут трошки розвертаю в правильну віру, да, ми не за те, щоб хтось бігав, когось шукав там і штрафував, ми за те, щоб створювались умови, щоб все саме правильно працювало, а щоб контролі були і там якісь заходи впливу, там де вже взагалі кримінал якийсь або повна нелегальщина. Якщо комусь зручніше працювати ФОПом, нехай собі працює. Він теж сплачує податки, він там щось тобі там робить. Ми повинні економічними заходами зробити так, щоб було більш зручно працювати, якщо він по суті найманий, щоб йому було по суті краще працювати найманим, щоб він був більш захищений. Зараз з податковим комітетом ми думаємо над зниженням оподаткування праці, бо це непродуктивний такий податок, і 36% це багато. І в той же час думаємо, що з ФОПами робити. Наприклад, хочу сказати, відкриваю такі лаштунки. У нас в країні 100 тисяч ФОПів, 110 тисяч ФОПів мають, на другій групі займаються оптовою торгівлею. Ну це нікуди, ну друзі, оптова торгівля на другій групі єдиного податку, це неприпустимо. ФОП – це самозайнята
ініціативна, красива людина, підприємець, яка ризикує, робить бізнес, стартує, розвивається. І правильні ФОПи – це такі, як, наприклад, Чечоткін чи Клімов, які спочатку там на «Жигулях» розвозять посилки, а потім з цього з'являється розетка і з цього з'являється нова пошта. Оце правильні ФОПи. ФОП, який оформився ФОПом і торгує в магазині там на Крещатику, там в магазині фірмовому, я ніякі лейби не буду називати, да, і просто оформлений ФОПом другої групи, який при цьому числиться в Ананіві Одеської області, а в Києві тут працює, і числиться він ФОПом, ну це погано, це неправильно. Але я не налаштований на те, щоб їх там шукати, якось витягувати, їх треба економічно робити по-іншому. Ну, я отак відповів. Я хочу всіх заспокоїти, що ніхто... Я був, коли працював в робочих групах Мінфіну, я дуже великий ворог податкової служби. Я їм повідміняв книги ОРО, підклеювання чеків. Зараз ми відмінили в грудні перераховування каси. Да, ви знаєте, що зараз вже нема штрафу за те, що налетіла податкова, перерахувала касу, і вона не співпадає з РРО. Цього нема вже, все, відмінено. З 10 грудня 2020 року. Я дуже задоволений і пишаюся, бо я то писав. Все, так само і з Держпрацею ми будемо робити так, щоб вони захищали людей, і щоб це було як в Європі. На завод інспектор приходить там за рік 100 разів, а штраф може виписати один, а не кожен візит – це штраф. Або взагалі не виписує штраф, а підказує, як воно має бути. І вони мають займатися вибухонебезпечними роботами, підйомними кранами, ліфтами, там всім, а не вишукуванням ходу. Отак я просто політично обозначив. Дуже дякую. Давай тоді ми перейдемо до наших питань. Дивіться, у нас перше питання було пов'язано ось наприкінці минулого року були внесені зміни до постанови сотої щодо обчислення середньої заробітної плати. І там у зв'язку з тим, в який період враховувати премії, виникло дуже багато питань. І в нас от питання у Юлі, голови нашого комітету, я їй просто даю слово. Юля, прошу. Юля, ти з нами? Так, я з вами, мікрофон. Так, дуже дякую за це запитання. Пане Ігоре, дійсно запитання, яке хвилює дійсно всіх. Ми всі очікуємо на певні зміни. Ми вже бачили, що 16 квітня на сайті Мінекономіки вже з'явилась записка до проєкту постанови, деякі питання обчислення заробітної плати, в якій саме в пояснювальній записці вирішено це запитання. Там вказано, що пропонується проєкт акту, який вже врегулює це запитання. Так, тому що ми дійсно, не буду повністю озвучувати, з минулого року, коли з'явилися зміни до порядку розрахунку середньої заробітної плати, вони виникли у нас, запитання виникло багато нових нюансів, тому що потрібно було звикнути до цього перерахунку, але поки не виникло роз'яснення Міністерства розвитку економіки від 24.12, які показали приклади, як робити ці розрахунки, там виникло, ну скажімо так, стільки запитань, що робити, якщо премії виплачуються за попередній період в наступному році, а людина, якщо вона постійно в відрядженнях або ходить регулярно в відпустку, то це невірний об'єм роботи. І ця вже записка, яка з'явилася у вас на сайті, вона пояснює, що з цим робити. Питання, чи буде вона прийнята, і якщо буде прийнята, то коли? Тому що це дійсно дуже сильно полегшить нам роботу, тому що це неймовірно великий об'єм роботи цих перерахунків задніми періодами. Можу відповідати. Пані Юлія, я вам дуже вдячний за це запитання. Давайте я скажу, як це працює. Я, крім того, що ми розробляємо ці законопроекти і робимо там всякі штуки, я підписую кожен день близько 250-300 відповідей на звернення. Ну, такий порядок має підписувати заступник міністра. Я не можу. Ну, так написано по положенню. Деякі речі підписує навіть міністр, якщо там нардеп запитує чи щось таке. Я звернув увагу на те, що десь приблизно чверть звернень, я читаю все, коли підписую, просто в мене така звичка. Оця середня зарплата.
Я звернувся до директорату. Ми зараз зробили, у нас буде окремий розділ, правильний, гарний, і там буде так, якщо з'явилося більше 5 разів одне і те саме питання, директорат буде робити узагальнене роз'яснення, ми будемо сайт його класти. Але роз'яснення роз'ясненнями, ми завжди пишемо в своїх, у всіх відповідях, що лист Міністерства економіки не є там актом законодавства, просто роз'яснення там щось таке. А правильно робити так, щоб мінялося законодавство. Ну цей обрахунок середньої зарплати, ну дійсно дуже багато скарг, тому розроблені ці зміни, вони є на сайті, ми їх відправили на погодження по всіх ЦОВах. Якщо ви мені доручаєте, я поставлю тут алюр три креста, перший пріоритет, візьму на контроль з колегами своїми з інших міністерств, заступниками, поговорю, щоб швидко все погодили. Ну, але 30 днів є 30 днів, це не можна ніяк обійти. Якщо прийшлю проєкт, якщо є бажання, якщо дасте якісь додаткові пропозиції, зауваження, що ще врахувати, ми це зробимо. Я хочу так сказати, просто може вам буде цікаво. Головний спір у нас був про те, скільки місяців брати в цю середню. На мене всі напали і казали, що треба не 2 місяці, а 12. Я кажу, чому 12? Ну тому що воно буде більш середнє таке, воно буде більш таке там правильне там і все. Я кажу, вас всі бухгалтери проклянуть, якщо ви зробите за 12 місяців. Не робіть цього, друзі, я вас дуже прошу, не робіть цього. Ну, ми витратили 3 тижні на те, щоб погодитись, щоб 2 місяці залишилося, але алгоритм, щоб був більш простіший, більш зручніший. Тому проєкт надішлю, зауваження давайте, поставив собі перший пріоритет, середня зарплата. І, ну так, я ж розумію всі ці процедури. Червень десь, перша половина червня. Пане Ігоре, орієнтовно, буду намагатися. Дуже дякую за вашу відповідь. В тому вигляді... У мене написано дуже багато всякого тексту. Я цей текст прийшлю вам в палату для того, щоб ви побачили. Останні зміни, постанови 12-13, де-де-де. Прочитайте. Я думаю, що вам зараз це я не буду це ротом читати. Хорошо? Так, дякуємо. Так, дуже дякую. Далі друге питання. Дивіться, дуже цікаво, що члени нашої палати відслідковують законодавчі зміни. Ось якраз минулий четвер, він був дуже багатий на події в сфері трудового права. Був прийнятий законопроект депутатський, неурядовий, щодо забезпечення рівних можливостей матері і батька по догляду за дитиною. І там в тому числі надається можливість надавати оплачувану відпустку батьку дитини після народження дитини, оплачувана відпустка 14 днів. І це така нова новела в нас зараз вітається, в принципі, всіма. Але в членів палати з'явилося питання, якими документами підтверджувати. Адже там за нормами закону спочатку відпустка дається, потім доносяться документи, які підтверджують підставу. Ось, і, але ну, почну просто відповідати, що там теж в законопроекті, по-перше, законопроект ще не підписаний президентом, не опублікований, але в ньому є посилання на порядок, який має бути затверджений Кабміном щодо порядку ось надання таких відпусток. Для мене дуже дивна конструкція. На мій погляд, ще не було прям окремого порядку для якогось виду відпустки, ось такого детального. Може ви поділитесь інсайдом, що зараз пропонується розробляти і коли? Дякую вам за запитання. Для мене цей законопроект, він мені дуже подобається. Знаєте чому? Тому що я дідусь 4 внуків. А тут є пункт, що можна баді або діду, або іншому повнолітньому родичу надавати тут всякі відпустки, які доглядає. Ну, я не отримую тут в міністерстві, але моя Аня, дружина моя, яка доглядає цих внуків, це буде просто супер. Я дуже задоволений цим законопроектом. Але він не підписаний ще президентом. У нас є до нього зауваження. Дивіться, тут така політична така штука, я не хочу зараз щось казати проти законодавця, там проти когось, підпише президент або окрему постанову зробимо, або зміни до якоїсь постанови. Ну якщо це вимагається від нас, написано в законі, що повинно бути, зробимо в срок, приймемо і буде все написано. Стосовно всіх паперів, ми зараз разом з Мінцифрою, ви, я думаю, що бачите, у нас деякі речі виходять класно, наприклад, оця допомога там по 8 тисяч,
взагалі ніхто ніяких паперів не носить, все через Дію, через портал, подав себе, все взялося з податкової ми беремо, з пенсійного фонду ми беремо, з сайту Кабміну, там у нас є відповідна база, яка показує, де червоні зони, коли були на карантині, людина подала, а, КВЕДи з постанови, людина подалася, вказала IBAN номер свого банківського рахунку, через два дні її капнуло. Ми хочемо так все робити, а не так, щоб ходили люди, ходив там бізнес, збирав щось, там якісь папери, і ходив оце амбразурку цю так нагнувся, да, нати, будь ласка, опрацюйте там, от вам шоколадка. Це неприпустимо. Все, що можна зробити в цифрі, має бути в цифрі. Якщо ця відпустка піддається цифровізації, ми це обов'язково зробимо. Але ще раз хочу сказати, мені щось тут відповідати передчасно, закон не підписаний президентом. Якби я був просто експертом незалежним, я б щось базікав, а я ж на посаді. Давайте почекаємо. Хорошо? Я можу пообіцяти наступне. У мене складаються з вашою палатою прекрасні, конструктивні, дружні, нормальні стосунки. Якщо у нас щось зміниться, з'явиться проєкт цієї постанови, я обов'язково проінформую протягом 24 годин. Супер, дуже дякую. Робочих. І додаткове питання також щодо іншого типового документу, да, це типова форма договору про дистанційну роботу і про надомну роботу. На якому етапі зараз робота в Міністерстві економіки, бо роботодавці дуже очікують цих документів? Ну зробимо, обов'язково зробимо. Буде все так само, я пришлю ці форми. Дуже очікуєте? От добре, що ви сказали. Форми договорів. Дивіться, зараз дуже багато. Написав собі там, де середня зарплата, дописав форми договорів. Да, чому кажу? Ну, взагалі, для мене питання, навіщо прописувати було в законі типову форму, якщо це договірне регулювання? Це перше питання, да. А друге, дуже багато роботодавців зараз, з мого досвіду, наших роботодавців з палати, вони вже до цього під час карантину розробили окремі письмові договори. Бо там є окремі там норми щодо матеріальної відповідальності, вписують щодо порядку користування, передачі майна, ноутбуків і таке інше. Дуже-дуже багато таких нюансів, які роботодавці, ну, сумлінні роботодавці хочуть врегулювати в письмовому вигляді. І ось зараз в них питання, що робити вже з укладеними договорами, коли ми дочекаємось типової форми, чи ми зобов'язані зараз переукладати на типову форму, чи буде типова форма дуже відрізнятися від нашої форми. Запитань багато, і тому тут ми були вдячні на інсайт, коли нам очікувати цю форму, як нам перелаштуватися, скажімо так, на нову форму договору трудового в такому випадку. Я думаю, що це буде виглядати таким чином. Типову форму дуже багато хто просить, щоб вона була, тому що я прошу вас зрозуміти, що є потужні компанії, у яких є юристи, кадровики, там HR, все, які можуть все це розробляти. А є, наприклад, там якийсь ФОП, у якого 5 там нанятих працює, йому не до розробки ці. Вони кажуть, зробіть нам типову, там і все. Ми будемо шукати компроміс. І компроміс, на мій погляд, буде так виглядати. Буде типова форма, де будуть вказані обов'язкові розділи, необов'язкові розділи. І буде написано, що якщо обов'язкові розділи є, то всі старі угоди працюють. Ну, щось таке. Я думаю, що ми конструкцію зробимо максимально зручну для бізнесу. Максимально зручну для бізнесу, але при цьому, щоб вона захищала працівника, ну, щоб був баланс так, як ми завжди робимо. Обов'язково візьму і проінформую це питання, на якому стані. Якщо є там вже якісь шаблони заготовлені, пришлю в робочому порядку, дасте пропозиції і будемо працювати. Так, я знаю, що вже шаблони є, там працює Мінекономіки, пан Кузовий дуже над цим питанням. Юрій Віталійович Кузовий. Кузовий. Це золота людина, я хочу вам сказати. І взагалі я дуже вдячний тій команді, з якою я працюю. Єдине, що я хочу так поінформувати, я думаю, що вам це буде цікаво, у нас був об'єднаний директорат, в якому було і зайнятість, і праця, і все зв'язано, і все там було каша, і їм було важко, ну, директору цього директорату було важко. Тому ми зараз поділили з вчорашнього числа, з 21 квітня, у нас окремі директорати, які займаються зайнятістю,
Його очолює Олександр Леонідович Савєнко, я думаю, також знаєте дуже, він з службою зайнятості працює, всі питання. Дуже багато, ми багато зустрічаємося, до речі, з нашими партнерами і колегами з Німеччини по питанню сезонних працівників українських, які їздять в Німеччину. Там дуже багато всякої корупції, тому що вони всі їздять через польські агенції по працевлаштуванню. Ми хочемо це унормувати, зробити нормально. Ну, це трошки відступ. Да. А Юрій Віталійович з Русланом Леонідовичем Овчаренком за працю будуть відповідати. І я дуже задоволений командою, яка мені дісталася. Просто супер. Так, вони дійсно фахівці саме в сфері трудового права, ну і це відчувається. Намагаються виправляти, скажімо так, недосконалі норми, прийняті депутатами. Дивіться, в мене просто такий коментар, побажання. Я давайте ще, щоб завершити. Ми з Юрієм Віталійовичем, з Юрою, ми дуже багато з ним сперечаємось, але це дуже конструктивні і правильні такі спори. І вони так, він дуже потужний професіонал, а у мене незамилене око з боку бізнесу. І у нас дуже класний такий симбіоз з ним, тому що він... у більшості випадків не тому, що я начальник, він зі мною погоджується і робить для бізнесу краще, ще краще. Він хоче гарно зробити, а після наших спілкувань робить ще краще. Я йому дуже вдячний за це. Супер. Просто таке побажання ще. Ми, в принципі, бізнес не проти, звісно, типової форми, але є такі занепокоєння. Дуже багато міжнародних компаній мають свої стандарти для трудових договорів письмових тут, в тому числі там антикорупційні положення, ще щось. Тобто бажання бізнесу, щоб ми мали можливість додати ці наші стандартні положення, які прийняті в групі компаній, не суперечать українському законодавству, але щоб у нас була можливість їх додати в цю типову форму. Бо типова вона... Так, знаєте, звучить не дуже гнучко, скажімо так. Тобто побоювання є в бізнесу, що їм вони не зможуть додавати свої положення. Ну, ми обов'язково це походимо. Я думаю, що конструкція буде приблизно така, як я кажу. Але якщо ми робимо, переходимо на, наприклад, на індивідуальні там трудові угоди і на підприємстві відміняємо там, наприклад, трудовий розпорядок, графік відпусток, там графіки змінності, там 32 у нас папери можна відмінити і все таке. Воно має знайти якесь відображення. Ну, тому що є конвенції, ми ж Україна, у нас тут 92 конвенції ми ратифікували, ми ж в Європу йдемо і хочемо, щоб ми були всі брати. Нам треба це все виконувати. Але не для того, щоб потім якась структура ходила, перевіряла, штрафувала там за всякі коми. Ми зробимо розумно. Я обіцяю, що ми прийшлемо ці шаблони, хочете офіційно, хочемо в робочому порядку. Прийшлемо, попрацюємо, і я думаю, що нам потрібна буде ваша допомога, щоб ви нам сказали, які розділи обов'язкові. Ну, тобто має бути там якісь обов'язкові розділи, наприклад, я не знаю, номер паспорта, прізвище, ім'я, по батькові і назви підприємства. Функціонал працівника. Де він працює, так. Мають бути якісь, можливо, не обов'язкові, там, де там корпоратив раз на рік повинен там вивести всіх своїх працівників. Я умовно так кажу. Ми погодимо. Я не хочу, щоб ви переробляли договори. Я не хочу, щоб ви в штаб-квартирах своїх європейських міняли типові форми, щоб робили щось окреме, спеціальне для України, таке особливе, бо у нас тут таке законодавство. Цього не буде. Буде нормально все зроблено. Дякую. Ось зараз ми вже дуже так плавно переходимо до питання законопроекту 5388. Ви вже тисло сказали, що плануєте відміняти багато документів, які зараз ускладнюють життя фахівцям в сфері трудового права, юристам, бухгалтерам, HR-ам. Можете розказати стисло про законопроект, що він буде змінювати і до чого нам готуватися? Ну, окей. Я прийшлю графіку. Там презентація пару слайдів, там більш класно, якісно, красиво все це намальовано. Хочу сказати основні такі речі. Перше, ми не те, що переходимо, ми робимо можливість таку, щоб індивідуальний трудовий договір замінив собою всякі папери, які ведуться на компаніях, їх їздять, перевіряються, як і державні службовці. Це важливо, тобто можна укладанням цієї угоди замінити внутрішні документи. Ну, у мене така є мрія, розумієте, я хочу, щоб у вас в компаніях були HR, а не відділи кадрів. Ну, от кажу відверто.
Я був і генеральним директором, і головним інженером, я знаю, про що я кажу, що таке відділ кадрів з цими всіми там, да? Там два рази на місяць, а де графік, а де твій був архівський Саша, ага, він 8-го був там в командировці, а 9-го він там в УП, а 12-го брав один день відпустку. Заповнюєш це, подаєш, а той не подав, ми тобі не нарахуємо зарплату, а той... Нащо це взагалі? От для чого воно потрібно? Воно нікому не потрібно насправді. Якщо якомусь роботодавцю це потрібно, ми зробили ведення документів, от проти цього профспілки дуже були проти, на розсуд роботодавця. Якщо йому потрібно графік відпусток, наприклад, зокрема, графік змінності, біля Мартену графік змінності потрібен, ну це обов'язково. Якщо ви ArcelorMittal, у вас працює 20 тисяч людей, ви зробите графік відпусток, тому що вам потрібно, щоб не всі пішли у липні. Але якщо у вас там банки якісь, там все, ну от дивіться, 42 роки стажа, я ніколи не ходив по графіку у відпустку. Ну ніколи. Цей графік відпусток, він завжди мені давав якісь незручності. Тобто в кінці рукою треба скласти, там щось подати, там побити собі, розділити щось, а потім писати, чому ти не йдеш там в вересня, чому ти попросився там піти в червень. Писати там, для чого? Це ж дурня, ну ми всі розуміємо. Це відміняється, графік змінності відміняється, заміняється повідомлень про початок відпустки, повідомлення про зміну істотних умов праці, крім випадків, коли йде погіршення. Тобто, якщо йде погіршення, треба робити таке. Якщо ти покращуєш щось, людина отримувала 20 тисяч гривень, а ти вирішив, що і 30 тисяч гривень. Це зміна істотна, да, я розумію, ну про це не треба ніяк бюрократично там погоджувати. Ти хочеш 30 тисяч замість 20? Підписуєш серйозним видом. Да, погоджуємо. Ну нащо? Я не розумію. Документи про надання працівникові інформації про умови трудових відносин. Обирається там зручний спосіб інформації. Да, дуже багато ми зробили так, щоб замість синіх підписів шариковою ручкою можна було в електронному вигляді інформувати. Там, класти на сайт підприємства, направляти на електронними каналами працівникам, обирають собі зручний спосіб інформування. Ну такі от питання. Все прийшли. Ну я і це ми зробили не тому, що мені так захотілося. Ну мені захотілося, а після того, як просили про це дуже багато людей, дуже багато бізнесу, що давай ми все-таки з відділами кадрів щось зробимо. Тому ми зробили це. Дуже багато ми зробили таких речей, де згода профспілки, чому вони також не люблять цей законопроект, заміняється на інформування профспілки. Ну, згода профспілки залишилась, якщо хтось, роботодавець хоче звільнити голову профспілки на заводі. Тут треба згоду. Це правда. За конвенцією не можна утискати людину за її там громадську позицію. Ми це поважаємо, все. Але звільнити там прогульщика, чи звільнити там п'яницю, чи звільнити там когось, хто тобі не потрібен. Як це робиться десь у всьому світі? Ну ви ж знаєте, ви ж німецько-українці, ви ж знаєте, як це працює. Ти звільнений. Все питання тільки в тому, скільки тобі заплатять за те, що ти звільнений. Все. Не треба ніяких погоджень, не треба там, ти два тижні допрацюй, да. Офіцер інформаційної безпеки банку буде два тижні допрацьовувати, знаючи, що він через два тижні буде звільнений. Бідний той банк, я вам скажу. Ну, я просто знаю. Да. Тому такі речі ми тут розібрали. Переписали повністю матеріальну відповідальність. Вона по-іншому тепер зроблена. Можна це все побачити. І от для профспілки просили, ми це зробили. Роботодавець надає працівникові обмежену інформацію про трудові відносини без можливості вибору способу надання такої інформації. Якщо у нас на заводі це лежить на сайті, то ніхто не обирає, що ви мені роздрукуйте там колективний договір на 200 сторінок на папері там, і підпишіть там золотою ручкою. Іди на сайті, дивись, роздруковуй собі, працюй. Напрямок. Яка критика? Я дуже вдячний роботодавцю, цей законопроект 5388 підтримали.
Все. Уповноважена з питань прав людини Людмила Леонтьєвна Денісова підтримала. Дала 4 зауваження, ми врахували. Підтримала. Всі підтримали. Нема зауважень Мін'юста, Мінфіна, Європейського уповноваженого, нікого. Профспілки проти. Я розумію. Ну, нема тепер погодження з профспілкою, документи. Я це розумію чисто по-людськи. Тобто сидить працівник профспілки, сидить в приміщенні, яке виділено роботодавцем, все у нього хорошо, і він сидить, у нього 100 паперів, він сидить собі, погоджує і думає, що це захист працівника. Ні, треба йти захищати працівника. Умови праці, тут кондиціонер має стояти, можете там битись, дотискати роботодавця, тут поставмо манікулер з водою, прибиральниця погано працює, у нас грязно, роби нормально, зроби нам ще там третій туалет, я не знаю. Оце захист працівника, а не погодження графіка відпусток. Вибачте мене за емоції, але я хочу, щоб так було у нас в країні. У мене просто теж щодо законопроекту буде пара коментарів. Ми зараз давайте з вами смисло обсудимо. Давайте. Якщо не буде можливості детально відповісти, можемо просто пізніше їх вам тоді надіслати ці питання. Зараз, хвилину, Олеся, одну хвилину. У мене до 12:30. Супер. Якщо є бажання. Супер. Дивіться, питання, ось ми якщо почали говорити про профспілки, а там в чому проблематика зараз, мало хто на практиці стикається, але я стикалась, тому воно в мене таке персональне. Це дуже гарно, що ви, звісно, для роботодавців гарно, що ви прибираєте згоду профспілок на звільнення пересічних, ну, працівників звичайних. Щодо членів профкому, там просто зараз норма сформульована таким чином, що потрібна згода просто на звільнення. І нема уточнення, що саме на звільнення за ініціативою роботодавця, розумієте? І це призводить до трактування цієї норми так, що навіть за згодою сторін і за ініціативою працівника все одно нам треба отримати згоду профкому, ну і вищої профспілкової організації. У мене були просто на практиці питання, коли за згодою сторін з компенсацією уходив член профкому, і він просто сказав, що я не хочу ні з ким погоджувати, і умови моєї компенсації. Ну, це згода сторін. Тобто, навіщо? Тут, на мій погляд, потрібно уточнити було, що саме за ініціативою роботодавця повинна бути згода профкому і вищої профспілкової організації. Тоді це було б розумно, на мій погляд. Дивіться, звучить логічно, але бувають всякі різні речі. Я не знаю, може профспілка хоче переконатися, що його там... Не було примусу. Угоду, да, угоду сторін вона зроблена не під примусом. Чи якось інакше. Дивіться, я ж казав, що ми шукали максимальний компроміс. Я думаю, що зараз це важливе питання. Я з цим згоден. І мені незручно це казати вам, пані Олеся. Але воно важливе, але воно в другому ряду стоїть. Окей. Да? Добре, давайте. Є про одне профспілкове питання, яке для іноземних інвесторів в першому ряду. Це в нас 45 стаття щодо вимоги про звільнення керівника, якщо він, на думку профспілки, порушує законодавство про працю. Дуже така, на мій погляд, рейдерська стаття, ну, чесно скажу. Мабуть, в більшості юрисдикцій, у всіх, яких я знаю, нема подібного права профспілки вимагати звільнення керівника компанії. І це може дійсно призвести в деяких випадках, ну, просто до рейдерського захоплення підприємства. Це не сприяє інвестиційній привабливості країни. Якщо в нас профспілка може вимагати звільнення керівника, і ми тільки можемо, керівник або компанія може тільки оскаржити це в суді в двотижневий строк. Це, на мій погляд, така норма, яка, ну, вона ще не відповідає кращим практикам корпоративного управління, розумієте? Навіть не зрозуміло, як виконувати рішення суду, якщо воно буде. Суд не вправі вмішуватися в корпоративну дискрецію внутрішню і примусити наглядову раду або загальні збори акціонерів, наприклад, звільнити такого керівника. У нас були вже випадки в великих банках в Україні. Ну, у нас тривала справа 1.5 чи 2 роки, за весь цей час представник профспілки, який висунув цю вимогу, він навіть не прийшов до суду. Тобто, на мій погляд, це, ну, така недоречна норма, дійсно. Знову повторю слово компроміс. Розумію, що воно там не дуже подобається, але дивіться, може зараз моя відповідь буде непрофесійною.
Це так само, як з колективною угодою. Там мене критикують, що ФОПи тепер повинні укладати колективні угоди. Я кажу, давайте дивимось закон. Що повинен ФОП, за що його можуть його там покарати? За те, що він не вступив в перемовини. Не за те, що не уклав угоду. За те, що не вступив в перемовини з трудовим колективом. Вступає в перемовини, веди їх 3 роки, там все. Оця вимога профспілки, вона що обов'язкова для виконання? Звісно. Так? Да? Звісно, вимога профспілки, ми вимагаємо звільнити керівника, і що, його звільняють? Ми повинні звільнити. Або вони звертаються до суду. Але цікава судова практика закінчується нічим. Або представник профспілки не являється в засідання, або справа закривається. І керівник продовжує працювати. Так, але якщо норма не працює, це не значить, що вона повинна бути, розумієте, в кодексі. Іноземних інвесторів. Якщо норма не працює, то нехай, і вона компромісна, то нехай вона буде в другому ешелоні. Дивіться, ну не можна зробити все одразу в таких питаннях. Ну, якщо поганий керівник, він не слухає профспілку, не хоче з ними працювати, там, ну, то, ну що, вони мають право вимагати. Ну, а що їм залишається робити? Я думаю, що треба на підприємствах шукати баланс. Якщо там якась дика профспілка, ну, теж треба щось робити. А якщо вона нормальна, треба в свою віру, треба збирати працівників, говорити, дивіться, давайте домовимось, у нас буде отаке, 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 давайте нормального керівника профспілки собі робіть. І так далі. Ну, я не знаю, як тут відповісти, але ну, якщо у нас є у роботодавця право там всіх звільняти, ну, я думаю, що профспілки теж мають право мати якийсь вплив на роботодавця. Це ж баланс, це ж соціальний діалог. Я не знаю, може це там вимога звільнити керівника, може неправильно, може бути там вимога якась обов'язкова до виконання. Так, щоб прибиральниця хоч раз на тиждень мила пол, я не знаю. Ну, давайте попрацюємо над цим, але я думаю, що можна якщо треба зсунути трошки ще цю точку компромісу, то я думаю, що можна на другому читанні над цим попрацювати. Окей, ну, в принципі, в попередніх законопроектах про працю, в кодексах попередніх законопроектах, так, пробували вже просто пом'якшити трошки там акцент. Пані Олеся, я навіть сьогодні написав там у себе на сторінці, дивіться, я теж вмію писати красиве, світле, чарівне, яке буде потім валятися в Верховній Раді, але буде знесено. Я хочу досягти результату. У мене такий от шлях, у мене є така стратегічно-оперативна така план такий, от я йду крок за кроком. Іноді приходиться чимось поступатися. Іноді приходиться чимось щось на щось міняти. Ну, так не може бути. Мені по деяких законопроєктах роботодавці кажуть, ти все зробив для профспілок. По інших кажуть, ти випив кров всіх працівників. Ну, це компроміси. Ну, дивіться, там, де воно там не працює і керівника насправді не звільняють, а є така норма, ну нехай зараз ще буде, а потім подивимось. Але я не готовий сказати, треба, я думаю, знаєте, що я зроблю? О, знаєте, що я зроблю? Я попрошу свого друга Антоніо з Міжнародної організації праці, попрошу мені розтлумачити, як він це бачить, як це робиться в Європі, в конвенціях. Давай. І попрацюємо, так. Да. Але я думаю, що в Європі теж є у профспілок якісь права, не тільки там ходити машини перевертати і підпалювати. Я думаю, що вони теж якийсь вплив мають все-таки. Нам треба нормально робити по-європейськи. Окей. Тоді ще в мене було питання щодо освіти. Я перепрошую за те, що моя відповідь не звучить. Я все записав, я все зроблю. Я просто пояснюю, що от воно таке. Ну, я розумію, що вам треба баланс інтересів тут шукати з профспілками. Я перш за все хочу бути відвертим. Я дуже не люблю брехати, от чесно кажу. Ну, я розумію вашу позицію. Але тут, ну, таке питання, яке все ж таки іншим чином регулюється в європейських країнах, тому подумайте. Подивимось, я записав собі, подивимось обов'язково. Я просто не даю ніяких обіцянок, в яких я не впевнений. Так, я розумію. Давайте тоді в мене ще було питання щодо правил трудового розпорядку.
Ви казали, що зараз я бачила законопроектом, а звісно, це вже буде на розсуд роботодавця. Чи мати правила внутрішнього трудового розпорядку, чи ні? Що бентежить зараз роботодавців? Що в цьому законопроекті, якщо все ж таки роботодавець вирішує, що йому потрібні правила, вони все ж таки затверджуються колективом, а не роботодавцем. І тут в нас є деякі незапокоєння, скажімо так. На практиці вже були випадки, коли Держпраця перевіряла, не знаходила правил, виносила припис прийняти правила там протягом 2 тижнів, і компанія, в якої декілька сотень працівників, вона робила конференцію колективу, всіх скликала, і, звісно, це був дуже формальний процес, бо правила були розроблені роботодавцем, просто колектив формально прийняв. Чи не думали ви все ж таки дозволити роботодавцям затверджувати правила? Бо зараз залишився колектив. Ну, це знову такий баланс, і я все-таки за те, щоб, дивіться, ну, я не сприймаю підприємство як якісь дві сторони, які друг напроти друга стоять і там ворогують між собою. Ні, ну просто ми робимо все для того, щоб цей соціальний діалог відбувався і на підприємствах також. Щоб вони працювали між собою. У роботодавця є можливість з трудовим колективом, там, з їх представниками сказати так: друзі, давайте зробимо трудовий розпорядок. От мій проєкт. Ті йому кажуть, ми таке не погоджуємо. Він каже, ну тоді у вас не буде його взагалі. Або у нього є тепер механізм, рычаг. Або давайте нормально робити, повертайтесь з своїх там популістських всяких небес на землю і давайте робити. Ну все, вони роблять те, що треба, щоб було в правилах трудового розпорядку. Ну я думаю, що так. Багато де ці правила, сьогодні ж вони є на великих заводах, вони всі є, ніхто, закон не вимагає їх відмінити і викинути. Вони є, нехай вони працюють. Але є багато там, де їх нема, наприклад, там у маленьких ФОПів. У нього там працює на ринку там 5 людей, рибою торгують. Які в них правила трудового розпорядку? Ну правда. Це в індивідуальній угоді написано. Торгуєш рибою, все. Під час роботи ринку. Я не знаю. Да. Як пропозиція узгодити з колективом або з профспілкою, це одне. А зараз там в законі прописано, колектив затверджує їх. Це, ну, трохи інше. Ви хочете, щоб у мене під вікна вийшло не 50 барабанщиків, а 1000. Я цього допустити не можу. Я думаю, що нам потрібно все-таки більш збалансовано йти. Профспілки мають права, їх треба захищати. Правила трудового розпорядку, вони більше для працівників, ну, звичайно, для підприємства, ну і для працівників. Вони будуть виконувати цей трудовий розпорядок, розумієте? Вони мають право. Визначає роботодавець, це власник, він визначає ці правила. Я ще раз хочу сказати, я, можливо, кажу не те, що ви хочете почути, але я за баланс. І правила трудового розпорядку – це все-таки колектив, а якщо роботодавцю не подобається, він каже, у нас не буде. І все. Ну, нема якогось іншого шляху, давайте все буде робити роботодавець, а профспілка просто буде ходити з лозунгами і з транспарантами. Вони мають займатися чим? Це класна штука. Брати участь і там узгоджувати, розробляти це правило трудового розпорядку. Нехай займуться, да, правильно. Перерва на обід тоді, приходимо на роботу тоді, ходимо тоді. Якщо вільний графік, у нас на підприємстві цього немає, ну нема правил трудового розпорядку. В індивідуальній угоді написали все, що треба. Окей, давайте далі ще невеличке питання в мене щодо зміни істотних умов праці. Дивіться, в принципі, трохи норми змінюються, да, в бік погіршення, ви про це вже казали ось в цьому законопроекті, тобто в бік покращення, там не треба буде все ж таки йти по процедурі 32 статті. У мене просто було питання, чи не думали ви якось скоротити цей, у нас по 32 статті срок 2 місяці повідомлення працівника про зміни істотних умов праці. Якщо він не погоджується, він звільняється з вихідної допомоги. У мене було питання, чи не хотіли б ви переглянути ці норми саме в розрізі ось наших карантинних обставин? Бо, ну, на практиці ми знаємо, зараз багатьох переводять на повну зайнятість тимчасово за згодою, за заявами працівників. Бо зробити в односторонньому порядку це неможливо, це 2 місяці.
Звісно, тут треба бізнесу дуже швидко реагувати на зміни. І чи не думали ви саме на час карантину, звісно, на надзвичайні часи, надати можливість скорочувати цей строк попередження про зміни? Ну, зміна саме тут буде завантаженості. Олеся, ви розриваєте моє серце просто. От ви питання за питанням просто мені задаєте таке, що я не можу сказати, да, супер, ми таке зробимо все. Ну, треба домовлятися з працівником. За згодою сторін може переходити на наступний день. Якщо просто викликав до себе, сказав, так, все, пішов завтра там, так не можна. Навіть під час карантину він має бути захищений. Ну, за згодою, пропонуйте щось йому, домовляйтесь з ним. Держава щось, якщо може, щось допомагає. Ми платимо по частковому безробіттю, як можемо. Ми там даємо ці 8 тисяч, ми там щось там мільярди. Ми щось там таке, ну, ми ж не Америка, у нас нема 2 трильйона доларів, щоб там всім роздавати. Робимо те, що можемо. Ну, роботодавці теж, я б дуже хотів, щоб до своїх працівників не ставилися так, що у нас тут карантин, тому всі пішли геть. Ну, треба якось щось з цим більш зрозумінням там робити. Ми підтримуємо тих, хто не звільняє людей, ми там третину компенсуємо, у нас є всі програми ці по частковому безробіттю. Намагаємось, але я хочу, щоб і роботодавці в цьому брали також участь, і щоб ця біда карантину не була тільки бідою працівників і держави. Щоб ми всі... звісно, роботодавці не відмовляються, але може настати той момент, коли роботодавці вже будуть на межі. Треба дивитись. Не можу сходу сказати. Я дуже сподіваюся, пані Олеся, у нас дуже цікава і дуже класна розмова, мені дуже подобається. Багато питань. Дивіться, я дуже не люблю розмови, коли мені всі там хвалять і підтримують. Тому що я з цієї розмови нічого не можу витягти собі для подальшої роботи. Тому ви класно задаєте мені питання, я вам дуже вдячний. Єдине, знаєте, про що я дуже попрошу? Я собі тут роблю якісь там помітки. Ви після цієї зустрічі присилайте, і я обов'язково їх відпрацьовую, там десь до травневих свят обов'язково відповім. Дуже дякую. І ще в мене було питання щодо врегулювання праці посадових осіб. Тут це питання, воно не так турбує профспілки, відразу скажу, да? Бо вони, як правило, не дуже підтримують якраз керівників. Тому тут, на мій погляд, нам можна було б такі більш суттєві реформи зробити. В чому проблема? В нас, я займаюся також корпоративним правом і трудовим більше 14 років, і в нас питання контрактів з керівниками в корпоративному законодавстві, звісно, врегульоване зовсім по-іншому, ніж в трудовому. Бувають деякі такі неспівпадіння, коли в нас є юридичні колізії. І я, наприклад, да, там у нас за кодексом законів про працю контракти можна укладати тільки в випадках, встановлених законодавством. Господарський кодекс не надає права з керівником юридичної особи підприємства укладати контракт, але не уточнюється, хто такий керівник. Закон про акціонерні товариства надає право укладати і з головою виконавчого органу, і з членами виконавчого органу, тобто членами дирекції. А ось закон про товариство з обмеженою відповідальністю, а це більшість наших організаційно-правових форм в Україні, він взагалі обійшов це питання стороною. І не зрозуміло, чи можна з членом дирекції, наприклад, членом наглядової ради в ТОВці укласти контракт. Ось що зараз дуже гарно в цьому законопроекті 5388 ви зазначили можливість для цих категорій укладати саме строковий трудовий договір з окремими підставами для звільнення. Ми це питання обговорювали ще ось півтора року тому з Юрієм Кузовим і виписали ось так, як зараз нам, як корпоративщикам, теж це підходить. Члени наглядової ради, виконавчого органу, навіть керівники представництв іноземних компаній ми прописали, бо з ними також не врегульовано, що можна укладати. Але що мені зараз трохи непокоїть, в нас, виходить, залишилось право і контракти укладати, да, по корпоративному законодавству, а в новому вашому законопроекті строкові трудові договори, і там теж контракти залишились. І мені не дуже зрозуміло роботодавця. У нас буде вибір тоді, контракт чи строковий трудовий договір укладати, ось саме з посадовими особами. Пані Олеся, я уточнюю, це термінологічне питання, тобто, щоб як воно щоб правильно називалося. Не будемо на це втрачати час. Ні, це важливе питання, тому що мені Юра
тут розповідав, що це оце там договір, це форма, чи контракт, це форма договору, а це таке, це одне в одне вкладається. Це тут мається на увазі те, якщо щось треба уточнити, зробимо. Просто це питання важливе в розрізі звільнення керівника такої ланки вищої, коли мова йде про звільнення. Ну, я зрозумів, у вас це називається правильний контракт, я правильно розумію? Ну, і зараз, в принципі, да, за корпоративним законодавством дозволяється контракт укладати, а зараз в законопроєкті там є і строковий договір, і контракти теж залишаються як опція. Тут, ну, може, уніфікувати треба з корпоративним законодавством, можемо просто це окремо. Я думаю, що у Юри там якась є різниця в цьому, ну, давайте я подивлюсь, обов'язково, да. Строковий договір, я пам'ятаю це питання, там ми писали умови, коли можна їх укладати, писали умови, коли їх не можна. Це, до речі, одне із зауважень, яке ми не врахували від шановної Людмили Леонтівни, одне з чотирьох. Ми три врахували, одну не врахували, вона сказала, кількість строкових договорів у цій, там, у кожної посадової особи має бути обмежена. Тобто, там, один раз строковий договір, другий раз строковий договір, а потім має бути безстроковий. Ми кажемо, ні, у нас закон про дерегуляцію, а не закон про регуляцію. І, по-перше, по-друге, у нас, ми ж в Україні живемо, у нас всі кулібіни і лівші. Ми зробимо там два, вони знайдуть, як зробити, щоб було 10, а щоб було не обмежено. Там на іншу компанію зроблять, чи якось інакше зроблять. Не треба робити те, що точно не буде працювати. Стосовно того, що контракт відрізняється від договору, я думаю, що якась логіка в цьому є, там закладена, я більш докладно відповім. Давайте просто там детально, я спитаю краще. Пані Олеся, ви ж це в питання також мені додавайте, да? Так, звісно. Okay. Дивіться, в нас ще є тут в чаті, я зараз передивлюсь запитання, є теж є запитання, які додаткові ініціативи будуть представлені для диджиталізації трудових правовідносин, зокрема, щодо електронного документа обігу, переведення процедурних питань в електронну форму. Вже, я знаю, були з нас зміни, вони вже діються в Кодексі законів про працю, вже роботодавець може в електронній формі повідомляти працівника, ознайомлювати його з внутрішнім правилом, проводити інструктаж з охорони праці, але ось працівник ознайомлювати роботодавця не може поки ось, бо в окремих встановлених договором формах. Ну і взагалі концептуальне питання, як ви це бачите, чи як надалі планує Міністерство економіки диджиталізувати цю сферу документообігу саме? Дивіться, тут є декілька важливих питань. Я, звичайно, за цифру, це зрозуміло. Є два важливих питання. Перше питання називається персональні дані і захист. Тому що якщо воно на папері і замкнено в сейфі, і запечатано там десь у відділі кадрів по спеціальним вимогам, чи зберігається десь там на папері 100 років, мені казали. Я не повірив, але потім ми показали, 100 років зберігається. То там є якась надійність і є якийсь захист. Якщо воно буде вестися на підприємстві, яке вирішило не вести це на папері, а вести це в електронному вигляді, він буде десь на дирявому якомусь компі, там на MS SQL, там, чи якось буде це вести, і воно буде витікати скрізь, і ми будемо порушувати купу європейських всяких правил по захисту персональних даних. Або ще гірше, у нього цей комп, там вірус на нього залетить, і він втратить все про своїх працівників і скаже, все, у мене нема, я не знаю, коли ти працював, нема твоєї, так нічого. Так не може бути. Тому з дотриманням вимог по надійності, по захисту персональних даних, по всіх цих стандартах, ну, по інформаційній безпеці там 27.00, це саме класне, система управління інформаційною безпекою. От, це моя професія просто перед приходом в Мінекономіки. Да, якщо це все буде дотримуватися, то на здоров'я, це прекрасно, якщо це буде захищено, там буде в двох-трьох хмарах десь зберігатися, то і на здоров'я. А якщо просто там давайте в електронний вигляд, хтось там в Excel буде вести чи в MS SQL, воно пропало, я звільнився. А працівники, вони захищені, залишилися. Даних про них нема, нічого нема. Тобто я за цифровізацію, безумовно, з дотриманням вимог, я думаю, що ми разом з Мінцифрою все це зробимо. Ну, ви бачите, я ж розповідав про ці виплати 8 тисяч. Ніхто нікуди не ходить. Ми намагаємося це зробити
в цифровому вигляді, в нормальному. Тут питання ширше стоїть. Нам треба поєднувати всі ці реєстри, все це зробити. Я дуже пишаюся, я є моделлю. Я писав у себе на Фейсбуці, я є моделлю для пенсійного фонду. Я на наступний рік, у мене 60 років, але у мене на сайті пенсійного фонду 16 років стажу замість 42. І вони вимагають від мене там паперову довідку з військкомату, що у мене 17 років в армії, там, і все таке. Я сказав, ні, друзі, так не буде. Це має бути так, як ми зробили з 8 тисяч. Тобто я на сайт до вас заходжу, а ви мені кажете, 42 роки стажу, ідеш в липні наступного року на пенсію, твоя пенсія там, ну, умовно, там 2,5 тисячі гривень, і я готуюсь до цього. Ну, у мене більша трошки пенсія, я завжди по-білому працював. Ну, таке. Тому питання ширше, бо це не просто облік на підприємстві, це має бути, і воно не для держпраці, воно має бути для працівника, для того, щоб він потім не мав ніяких дискомфортів, коли він там переходить на іншу роботу, на інше підприємство, чи йде на пенсію, чи щось там він... Інші всякі питання у нього виникають. Ну, тобто, треба зробити, який у нього має бути доступ, якщо електронна трудова книжка. Ну, зараз трудова книжка там паперова якась є, зараз вже є закон про електронні трудові. Ну, він звільнився, йому записали, печать поставили, віддали. У нього це є. Якщо це буде в електронці, то що у нього буде? Йому треба щось надати там з кваліфікованим підписом. Треба все це пропрацювати, готові. Я хочу таке спитати. Так, переходжу в наступ. У нас є десь в шановних європейських країнах, зокрема в дуже шановній і поважній Німеччині, в електронному вигляді працює там HR підрозділ? Якщо є, поділіться досвідом, як це зроблено. Ми імплементуємо. Я обіцяю, візьму. Ну, це так краще робити, ніж сидіти і придумувати просто там щось. Може, хтось, да, слухачів готовий. Поділіться досвідом. Скажіть, зроблено отак. І все, ми зробимо. Мінцифра за нас. В Мінекономіки у вас є, кому працювати. Всі скрізь по міністерствах, мої друзі, все зробимо. Все нормально. Тільки давайте правильно зробимо, щоб ніхто не постраждав. Щоб у нас потім не прийшла якась обратка. Ну, поки навіть в судах з кваліфікованим підписом ще проблематично приймаються документи в трудових спорах. Тому тут ще відношення судів до такого документу, як до належного доказу. Суди взагалі не коментую. Не можу коментувати. Незалежна гілка влади. Щось скажуть, тисне замміністра. Не хочу. Ще у нас теж в чаті ще одне питання, може ви, ну, будете готові прокоментувати, ні, так пізніше. А чи є плани щодо відміни класифікатору професій зараз? Супер! Олеся, от, ну, просто, це той випадок, коли, от тут просто супер. Дивіться, вчора була у мене остання нарада, погоджувала, у нас залишалося три питання, які стосувалися... ну, стандарту професії, тобто, чи треба в стандарт професії вставляти вимоги до яка має бути освіта. Друге питання, хто затверджує методику? Домовились, що затверджує Мінекономіки, а розробляє Національне агентство кваліфікацій. Все ми це робимо, і у нас, і окремий IT-проект цифровий, я думаю, що ми запустимо точно до кінця року. Це буде класифікатор професії, який буде в електронному вигляді, доступний через інтернет, з кошиком, з усім. Але головне не те, що він буде доступний, головне, що він стає динамічним. Поділюся, я не думав, що коли я візьму соціалку, у мене будуть такі зустрічі. У мене зустрічі проходять... Євген Клопотенко, дуже відомий повар, я думаю, що дівчата точно його знають, все, звернувся у нас, ти дивився серіал «Кухня»? Я кажу, ну дивився, звичайно, там, мені подобається, хоч він і там російський, подобається, так. Да. Ти бачив, що там є сушеф? Я кажу, да, бачив, сушеф, супер, там грають. А у нас в Україні нема сушефа, я не знаю, що робити.
А ти знаєш, що у нас тут проблеми з податковою, тому що в звітах, які подаються по ЄСВ, тепер треба писати це з кодифікатора професій. Що я повинен писати сушефу? Я в трудову можу йому написати, але ж в класифікаторі нема, а мені треба якісь цифри. Кажу, все, пиши листа, прийшов лист, зараз робимо йому сушефу. Об'єднання релігійних організацій, 17 найбільших конфесій, церков, всі. Прийшли Євстратій Зоря, якого я дуже поважаю, владика Євстратій Зоря, прийшов, очолював все. У нас нема імамів, у нас нема правильних монахів, у нас нема того. Тобто, я подивив, у нас дуже багато чого нема, це застаріла така система, дуже статична, до якої там пару разів на рік Мінекономіки робить там наказом якісь зміни чи щось таке. Зараз це буде так. Щось треба, приходить лист. Дається опис цієї професії, ми це затверджуємо і одночасно перевіряємо, чи є така професія вже в класифікаторі. Якщо вона є, в цьому наказі ми ці циферки прописуємо, що цей стандарт для цієї професії. Якщо такої професії у нас нема, нема сушефа, нема імама, нема там правильно написаного дьячка, чи ще когось, багато, дуже багато зараз є. Значить, одночасно з затвердженням стандарту присваюється код цифровий, і він без додаткових всяких наказів, все інше, попадає в класифікатор професії. Класифікатор професії стає динамічним, живим і буде відповідати вимогам сучасності. Все. Але ще раз хочу сказати, саме собою нічого не робиться. Для того, щоб з'явилася якась професія, треба ініціатива. А, дуже, я думаю, кого ще хотів згадати? Кіберспортсмени. У них взагалі немає ніяких професій. Вони пишуть себе там програмістами, чи операторами ЕВМ, чи якось інакше, там і все. Ми для них теж зараз все це зробимо, тому що у нас в Україні дуже потужний кіберспорт. Ми хочемо, щоб все було красиво і по-білому, і правильно, і все. Тому я вам дуже вдячний за це питання. Буде все нормально зроблено. Є цей проєкт постанови. НАК його зробив, Національне агентство кваліфікації. Спочатку зробив, ну як завжди в державі, потягли на себе дуже. Ми їм сказали, ні-ні-ні, Мін'юст, Мінфін, от має бути отак більш погоджено. Вчора все допогодив з шановним моїм колегою Юрієм Баваніком, головою НАКу. Все, буде постанова, проєкт прийшлю до травневих. Будуть якісь пропозиції, давайте. Ну, там, я думаю, що вам дуже сподобається, як це зараз буде працювати. Релігійним організаціям пообіцяв зробити до червня професії всі. Якщо є, дивіться, ми зараз це будемо робити в першу хвилю, не чекаючи цієї постанови. Постанова, її треба через уряд провести. Після цього треба, щоб там її там заюстували, щоб опублікували, там щось таке. Якщо є якісь професії, які гостро горять, які потрібні членам вашої шановної палати, зараз вже. Я не знаю, як там називається там. Оберголова правління. Я не знаю, ну, що в німецьких компаніях, які там потрібні. Давайте, присилайте, і ми це зробимо. Я одразу дам шаблон, який потрібен лист. Прийшлете, і ми це догонимо разом з релігійними, з кіберспортсменами і з сушефом. Дякую. Це в нас було питання від Світлани Кернер, до речі. Тобто, правильно розумію, що сам класифікатор відміняти не будуть зовсім, але зроблять його динамічним, гнучким, ну і бізнес-спільноти зможуть туди ініціювати додання якихось професій. Правильно? Дивіться, в перспективі віддаленій, в віддаленій перспективі, колись років через 3, через 5, можливо, він буде відмінений і замінений на щось більш сучасне, європейське. У мене була думка відмінити. Ми сиділи, тут сперечались, все. Знаєте, чому ми не можемо зараз відмінити? Тому що постраждають вчителі і лікарі. У них на цей класифікатор зав'язано всього дуже багато. Я не можу його відмінити. У них на ці класи, на ці професії зав'язана оплата праці, зав'язано дуже багато всяких питань. І це великі дві такі системи, ну, тобто освіта і охорона здоров'я,
де зараз, особливо під час цієї кризи, там і всього, я туди точно з шашкою не полізу рубати. Тому він стає зараз динамічним, відповідає вимогам бізнесу. Ми все вносимо, нікому не відмовляємо. Можливо, іноді просто будемо казати, що там хтось прийшле, там дайте мені там пароходного кухаря. А ми скажемо: от у нас є кухар на судні. Бери і використовуй. Ну таке. Ну ви розумієте, про що я кажу. Щоб не дробити і не робити щось. Але зазвичай ми не відмовляємо, якщо все правильно там зроблено. Вираз, дуже дякую. Тоді ми будемо ще спілкуватися після цього івенту і обміняємось формами тоді, так? Це таке ж, також розумієте, оце те питання, про яке я кажу, що треба шукати баланс, шукати компроміс і враховувати все, що є. Тому що от я завжди так кажу, у мене тут ззаду дві шафи. Одна з пріоритетними програмами, а друга з національними стратегіями. Я ще третю собі принесу, вона буде називатися «З прекрасними ідеями». Прекрасна ідея не пропрацьована, і де нема врахування всіх інтересів, вона не працює, вона не злітає ніколи. З класифікатором буде так, як вам зручно, буде класно, не буде, що воно отак, але там протягом місяця-двох завжди буде професія з'являтися, буде в електронному вигляді, буде зручно, буде API. Якщо у когось HR-система кадрова, треба, щоб вона підтягувала всі ці професії, перевіряла, буде відкритий доступ, спокійний, нормальний, опубліковано, публічно, відкрито, захищено. Будемо працювати. Чудово. І ще раз хочу сказати також, якщо є якийсь європейський досвід, то також я дуже буду вдячний. Я так працюю з Європейською бізнес-асоціацією, з Американською палатою, вони мені присилають, а у нас зроблено отак. Якщо ви мені будете давати, як зроблено в Німеччині, супер, я буду дуже задоволений. Дуже дякуємо сьогодні за відкритість, нашу дискусію. Юля, я думаю, що ми вже так нормально затримали сьогодні пана Ігора. Якщо в нас є ще непокриті питання, але ж ми розуміємо, в нас дуже мало часу, а може ще хтось з голосу їх задасть, або вже ми будемо дякувати нашому спікеру і залишаємось на зв'язку. І, Юля, від тебе ще пару слів. Так, Абер, пане... Абер і Хабе Нур 5 хвилин. Саме так, пане Ігор. Фунт. 5 хвилин, да? 5 хвилин для того, щоб відповісти, можливо, ще на деякі запитання. Я розумію, що щоб просто не гнати вас і мати час для того, щоб з усіма попрощатись, я думаю, що все-таки будемо закінчувати нашу зустріч. Я попрошу колег, да, всіх, в кого ще будуть якісь запитання, просто напишіть на запрошення, яке ви отримали на сьогоднішню зустріч, да, на адресу Тетяни Бондаренко, питання, які вас цікавлять. Окрім запитань, які, можливо, ви хотіли б задати, які у вас виникнуть, можливо, у вас будуть дійсно пропозиції або якісь побажання, як уже озвучив пан Ігор, у вас буде можливість поділитися своїм досвідом, так? Досвідом, як деякі моменти працюють в Європі, в Америці, можливо, хтось уже на власному досвіді знає, як це працює і може поділитися для того, щоб ми могли дійсно ці моменти розглянути і залишатися на зв'язку і продовжувати цей діалог. Добре. Пане Ігорю, дуже вам дякую. Це дійсно було дуже цікаво. Дуже жива в нас вийшла сьогодні зустріч. Я надію, що вона не остання, що ми знову організуємо зустріч і обсудимо все. Ми чекаємо від вас, звичайно, як ви нам пообіцяли, до травневих свят, да, дати відповіді на всі наші запитання. Так? От ми також з свого боку надішлемо доп. Запитання та те, що сьогодні було обговорено, підсумуємо в сьогоднішній зустрічі, да, щоб зафіксувати все в письмовому вигляді. І будемо залишатися з вами на зв'язку. Да, дуже дякуємо вам за вашу працю. Звісно, тут трудова сфера – це така суспільна небезпечна тема, я б сказала, що тут ти нікому не будеш 100% правильним, скажімо так. Якійсь стороні соціального діалогу буде щось не так. Тому ми вам бажаємо натхнення, мужності далі на цьому шляху. І роботодавці, бізнес-асоціації вас будуть дійсно підтримувати. Будемо на зв'язку і в діалозі. Я вам дуже дякую. 30 секунд у мене є ще? Звичайно. Сказати. Я забув попросити одну важливу штуку для мене. Коли я отримую якийсь тиск і нерозуміння з боку профспілок,
я з ними домовляюсь, там щось роблю. Але іноді питання, які стосуються роботодавців, нормальні, правильні питання, які стосуються роботодавців, я отримую опозицію дуже велику від європейських партнерів, від міжнародної організації праці. Я от зараз приведу приклад. Я дуже проти того, щоб у Держпраці було право цілодобового. Я перепрошую, я займуся трошки, хвилину можу. Щоб було право цілодобового, безперешкодного там заходу, цілодобового, будь-яке приміщення там і все. І от МОП мені там, Я кажу, ні, давай уважно дивитись. Ми дивимося конвенцію, а там чітко розділено індастріал і комершіал. Я кажу, ти бачиш, що тут написано? Ти розберися, я тебе дуже прошу. До Мартену, в шахту. Ти маєш право безперешкодно. В кар'єрі ти можеш там ходити десь перевіряти. Там. А в банк – ні. В магазин – ні. Не маєш права цілодобово заходити. Маєш право, ну там, з дотриманням якихось вимог і все таке. Я б дуже просив, щоб ви іноді, як європейці, допомагали мені правильно знаходити точки дотику і розуміння з міжнародною організацією праці. Тому що іноді вони у нас тут в Україні, я не знаю, або вони експериментують, або щось. Вони від мене вимагають такого, що немає ні в якій Франції, там, в ніякій Німеччині. Ну, правда. От тут я хочу, щоб ви мені також допомагали, буду звертатися і за допомогою. Резюмуючи все, я вам надзвичайно вдячний за запрошення. Мені було дуже приємно. Я сподіваюся, що я був не тільки цікавим, а й корисним. Да. От. І я також обіцяю, все, що я сказав, що я зроблю до травневих. Чекаю ваші додаткові питання. Готовий працювати в різних форматах. Там, якщо є, щось є термінове, то контакти мої є, я готовий. Якщо треба якісь системні зустрічі з обговорення там, подальших питань, я хочу сказати, що я запропоную, наприклад, там, на другу половину травня, чи на червень, чи на щось. Це закон про інспекцію праці, про охорону і безпеку праці. Оця реформа Держпраці, вона дуже зараз буде потужна. Ми переходимо на ризикоорієнтований підхід, на страхування замість цих всіх внесків. Реформа служби зайнятості – дуже важливий законопроект. Є що обговорювати, будемо разом з вами працювати. І я б дуже хотів, щоб ми це зробили до того, як я внесу це, ну, як уряд внесе це в Верховну Раду, щоб можна було врахувати щось. Отакі плани. Дуже вам всім вдячний. Vielen Dank. Damen und Herren. Danke. Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Спасибо, всего доброго. Всего доброго. До свидания. До побачення. До побачення, друзі. Vielen Dank. Vielen Dank. Ви мене самі відключите, да? Ага, отут. Все, дякую. Щасливо. До побачення. Vielen Dank. До побачення. Шановні колеги, члени комітету, попрошу вас затриматись ще буквально на декілька хвилин для того, щоб узгодити зустріч нашу наступну, дату і теми, які ми будемо обговорювати на наступній нашій вже травневій зустрічі. Добре? Ну, звичайно. Чудово. Всім ще раз дуже-дуже дякую за активну участь в нашому вебінарі. Дійсно, надію, що всім сподобалось. Було з мого боку дуже цікаво, експресивно, живо. Як повідомила вже всіх Таня, ми викладемо запис, посилання, лінки всі отримують в електронній адресі. Бажаю всім чудового дня. І приєднуйтесь до участі нашого комітету і до наших наступних зустрічей. Дякуємо всім. Гарного дня і до побачення. До побачення. Дякуємо, до побачення. Так. Юля? Так, так. Що з приводу 13-го, можливо? Колеги, так як у нас перший тиждень, думаю, що до 10-ї всі будуть відпочивати в відпустках, да, розглядаємо тоді 13-20, як зручніше. Зараз глянемо. Мені б краще 13-те, тому що 20-го у мене накладається один на інший захід. Добре.
Ну, або якщо 20-го, то краще вже після обіду, якщо це можливо. Не питання, звичайно. Ми і цей раз, якби, ну, на нашу зустріч, да, деякі моменти, да, ми проводили о 3-й, але такий відкритий вебінар, звичайно, краще проводити в першій половині дня. Тут однозначно. Тому не питання. Я думаю, що наступна зустріч у нас все-таки буде в закритому форматі. Ми так активно в цьому році, кожен другий місяць відкриті зустрічі проводимо. Молодці. Олеся, дякую, що пушиш, не даєш нам розслабитись. До речі, Олеся втекла там? Олеся, мабуть, вийшла, так. Олеся вийшла. Да, Олеся вийшла. Бачу. Колеги, підкажіть, як вам зручно, 13 чи 20? Просто так, як у нас сьогодні вже 22.04. Мені підходять обидві дати. Мені поки що теж. Просто, ну, через те, що сьогодні 22, да, в принципі, щоб не було 3 тижні, а як на залишити все-таки на подовший час, то тому перепитуємося, як буде краще. Просто таке, Юлія, що 13-го багато хто буде ще у відпустці, тому що там вже 10-й буде вихідний день, і я думаю, багато хто візьме просто ці 4 дні як відпустку. Але з мого боку, я можу... Я теж трошки за це переймаю, що є великий ризик, що травневі свята у багатьох затягнуться. Ми плануємо на післяобідній час, так? Тому що ми все одно хотіли о 3-й. Так? Оля, якщо все-таки зафіксуємо 20-го на 3-ю, окей? Так, да, будь-який час після 2-ї години. Все. Тоді залишаємося так, на 20.05, добре, на 15.00. Так. Супер. Тоді з датою ми вирішили наступну з зустрічі, да? Поговоримо все-таки про зміни. У нас останнім часом, дійсно, в цьому році, бачу, так активно відбуваються зміни, є про що поговорити. Ми на минулій зустрічі, да, говорили про законопроекти, які вже внесені до розгляду, можливо, щось буде уже прийнято, поговоримо на цю тему, якщо будуть ще інші запитання, можливо, вже будуть наші перші якісь новини по нашому опитувальнику. І про це поговоримо на наступній зустрічі. Добре? Якщо будуть якісь бажання поговорити ще про щось окремо, пишіть або мені, або Тані. Ну, в нас вже, мабуть, мають бути попередні новини по опитувальнику, так? І плюс, Юлія, ну, але, можливо, ми потім з вами зідзвонимося, обговоримо стосовно пропозиції однієї нашої учасниці. Та, звичайно, так. Всі пропозиції приймаються. Ну, адженду ми ближче до зустрічі розійшлемо. Добре, колеги. Тоді наразі ще раз всім дуже дякую. Бажаю всім чудового дня. Дякую вам також. Гарних свят травневих і великодніх. І так, ще трошки в нас свята, на носі Верна неділя і все, тому гарних святкувань і зустрінемося після свят. Зустрінемося після свят. До побачення. До побачення.